з душою діла. А ти думав, зеленое вино їсти не класно, тата? Їж, бляха, муха, що, не уросло, не уросло, не достигло, то треба з'їсти, а що ти думав? Що ти думав, що тепер, коли всі праздники, no. Михайло і Івана не будуть заготовити. Чого? Тому готуємося до нового року. No. Та так їм заготовив, готовив, щоб зрити їм готовий. Василю! Біг! Гута, розумієш? Хотів би... Не матюкайся, от, ні? Я ся молю, не матюкайся. А-а-а. Хотів би, знаєш, чесно ся навчити... Що навчитися? Я знав, але не знав, де всі ти права. Які права, Костю? На танкувати бронетранспортер. Та дурний малова, що ти? Що? Ки ти будеш на танкувати на бронетранспортер їхати? Кот тебе буде спирати, ти дурний. Костю, вижу твого пса і ідеями така прийшла в голову. Яка? Ти що? Слухай, коротше, є новий бізнес. Або давай, тебе там треба по-любому. Ну? Ділимо прибиль 50 на 50, йоу. Мені Василю мало 50, я хочу 70. Ну то йоу, ділимо прибиль 70 на 70. Ха-ха, добрий. Василю, то б мені не посоветував, що робити би? Що є? Що ся стало у тебе? Ну позирай, лягав собі вечір на пості. Ну? Ти що? Кось під пості? Та не може бути. Може, може, я сяж, ось я прошу. Ну, а то що? Що, я підпусти? Ну? Ти що, знаєте, що, чув, бо не пішти, то когось на постелі. А пак? Що пак? Пак я влізав на постелі, я чув когось під постелю. Йой, то... Що та... робити? Та до доктора ні, не йди. А що? Ти просто ножку з постелі, отпиляй та й усе, що ти чоловіч, добре. Знаєш, Василю, що я мечтав? Я мечтав, ось мені вже зуба урвати, а ти що мечтаєш? Заробляти 10 тисяч доларів на місяць. Йой, то... Ну, дай мій отець. Твій отець заробляє 10 тисяч доларів на місяць? Та де? Просто теж мечтає.